Пане Максиме, знаю, що часу у вас небагато. Мушу запитати два головних запитання. Це перше про ситуацію на Бахмутському напрямку, як змінюється і чи змінюється тактика ворогів. А потім, звісно, запитаю вас про ваші потреби, тому що збір – це ключове. Яка ситуація станом на сьогодні? Що станом на сьогодні, видно, що противник підготовився трішки. Видно, що він активізувався на дуже багатьох ділянках фронту, де, на його думку, він міг розвинути хоч мінімальний успіх, але на даний момент поки що цей успіх не був просунутий практично ні на метр. Зараз Сили оборони України тримають практично всю лінію оборони, лінію бойового зіткнення. Досі продовжуються неймовірні штурми на протязі цілого дня. Це в більшості виглядає наступним чином, що під'їжджає техніка, умовно, танк перший, який повністю заварений всіми металами для того, щоб унеможливити його знищення. За ним відправляється пару певних броньованих мішень піхоти з десантом на борту. Вони стараються під'їхати до нашого переднього краю лінії зіткнення Сил оборони України. І під підтримку танків, під підтримку 30-мм гармати самої БМП, вони пробують висадитись для того, щоб відтіснити наші сили оборони. Також досить непогано працює їх артилерія і авіація. По факту зараз вони просто зносять Часів Яр вщент. З його і також навколишні села, які знаходяться. Швидше за все, їх основна задача – це зняти логістику. Це перший нюанс. Другий нюанс – є пропозиція за те, що їх так званий цар дуже сильно злий за те, що вони не змогли до 9 травня зробити їм хоч якусь перемогу. І швидше за все противник зараз несе, скажімо, так зване покарання. Дуже багато м'ясних штурмів, де помирає дуже велика кількість їхнього особового складу, яка з військової любої точки зору є нелогічною. Раз. Другий нюанс. Вони досить часто вже відправляють людей практично на убой без можливості повернутися назад. Тобто в деяких моментах їхніх штурмів ми бачимо, що люди розвертаються під натиском вогню Сил оборони України або бригади Рубіж, пробують відійти назад, де їх, як вони називають це слово, обнуляють. Тобто вбивають прямо на місці, так звані загранотряди. Противник досі продовжує, досить сильно працює, як я казав раніше, їхня артилерія. Зараз на їх протидію ми дуже часто починаємо використовувати FPV-дрони. Перше, на що нам дуже буде необхідні і кошти в загальному, і в загальному необхідно силам оборони України. Чому? Тому що, як говорилося неодноразово, допоки противник використовує велику кількість снарядів, тратить по факту гроші в нікуди, ми собі такої розкоші дозволити, на превеликий жаль або щастя, не можемо. Тому ми вирішуємо дуже багато Підкажіть, колеги, чи є на зв'язку наш гість, переналаштовуємо, але поверніть, будь ласка, QR-код за можливості до нашого етеру. Є гість на зв'язку? Є. Пане Максиме, є ви на зв'язку? Так, прошу. По факту, ми зараз дуже часто використовуємо технології для того, щоб, скажімо так, обезцінити життя і техніку противника. Тому що відверто, кожен наш вистріл, кожен виліт нашого FPV – це гроші. Це гроші що волонтерів, це що гроші нашої держави. І чим більше ми її економимо, піднімаємо коефіцієнт корисної дії наших бійців, так, ефективність наших вогневих засобів, тим краще, що дозволяє нам за мінімальні ціни, кошти і сили знищувати набагато якісніше і краще противника. Це перший нюанс. І другий нюанс – противник вночі сліпий. Видно, що вони відправляють свіже м'ясо, не даючи їм ніяких можливостей радіоспілкування, не даючи їм ніякої можливості приборів нічного бачення. І вдень вони ще можуть щось діяти завдяки своєї масованості, завдяки своїй силі і завдяки неймовірній кількості людей і ворожої техніки. Ми ж, у свою чергу, використовуємо нічні засоби для того, щоб в той момент, коли вони не бачать далі своїх плечей, далі відверто своїх рук, використовувати цей час, щоб заходити їм умовно в тили, знищувати їх і відновлювати лінію розмежування саме по собі. На що збираємо, пане Максиме, ще раз? Я зафіксувала дрони, я зафіксувала, очевидно, тепловізори. Що треба ще? Давайте, допоки є QR-код. На даний момент це є самим необхідним, що в силах оборони хочемо використовувати недоліки противника і піднімати свою ефективність. І тільки завдяки цьому ми досі тримаємо оборону і будемо тримати.
Шановні наші глядачі, ми почули зараз про потреби, які озвучив нам наш гість. Будь ласка, засканируйте QR-код, перейдіть за тим посиланням, обов'язково задонатьте, тому що я ще раз нагадаю, дрони, тепловізори – це такий розхідний матеріал, фактично, який дуже сьогодні необхідний на лінії фронту, і цього не буває багато. Я думаю, що ви вже неодноразово про це чули в наших етерах. Не пройдіть повз цього збору, будь ласка, кожна гривня, вона важлива. Давайте разом закриємо цей збір, і пан Максим, я точно впевнена, розпочне новий, і ми також будемо раді до нього доєднатися, допомогти зібрати. Спасибі вам величезне, пане Максиме, що ви доєдналися. За роботу спасибі. Максим Матвійчук, командир взводу розвідки бригади «Рубіж», офіцер Нацгвардії України. Дякую.